особливий гість. За своє життя він встиг побувати служкою, спекулянтом, експертом-криміналістом, безхатченком, папараці і навіть Казановою. Але тепер у його житті з'явилися одразу три головні ролі – чоловіка, батька і дідуся. У мене в гостях уперше Остап Ступка. Вітаю! Доброго дня! У квітні у твого сина Дмитра народилася донечка. Коли це сталося, саме народження внучки Богдани, я був на зйомках в Варшаві. Коли повернувся, побачив така чудосія маленька, волосячка багато, можна вже косички заплітати. До вибору імені маєш якісь відношення? Ні, це молодята займалися самі. А якісь обов'язки дідуся? Змінити підгузок? Все попереду. Тобто ти прийшов, подивився і сказав «утю-тю-тю-тю-тю-тю-тю», поцілував і пішов. І з іншого боку, тебе сміливо можна назвати доволі досвідченим чоловіком. В тебе було кілька шлюбів, вже четверта дружина. Четверта. Дівчинка, така молодша на 20 років, дуже красива. І я знаю, що у нас такої родини, де вважають, що якщо заміж вийшла, то це назавжди. Так, це дуже серйозно. Даша майже як твій син. Є якісь складнощі? Нема. Ми на одній хвилі. Це якийсь парадокс. Людина молодша, яка слухає ту саму музику, що слухаєш і ти, або дивиться кіно, яке ти любиш. А їй не довелося віддалитися від своїх друзів? Було таке, було. З першого погляду зрозумів, що це вона. Ну, я вам розкажу історію, як вона вперше прийшла в театр. Ми заграли виставу, вже поклон, переодягаємося в гримерках. До мене заходить адміністратор театру і каже, тут до тебе прихильниця. Каже, хоче привітати після вистави, подякувати. Це було скільки років тому виразу? Ну, років 5. 5. Заходить неймовірна красуня, накручене волосся, на таких каблуках. Вона маленького росту, тому в неї завжди, значить, підбори високі. І з якоюсь неймовірною гамою троянд, вони всі були в червоному кольорі, величезні, здорові, бутони такі довгі, оці ніжки. Запам'ятав усі подробиці, дивіться. Ну це ж картинка така дуже яскрава. Кажу, так телефон залиште мені свій. Ну просто так. Вона перелякалася, каже, навіщо? Я кажу, ну як навіщо, буду запрошувати вас на вистави. Ну справді. Ходила на різні мої вистави. Потім, що ми рік не спілкувалися. А, так? Так, якось так. Через рік приходить мені смс, чи не забув ти мене. Все ж таки дівчина ініціативна. Так. А як діти, і Богдан, і Дмитро, і Устина, як вони сприйняли появу Даші? Чудові стосунки, їдемо разом гуляємо, ходимо разом в кіно. Я прихильник того, щоб спілкувалися люди між собою, не воювали, не сварилися. Щоб і діти себе вільно почували, і комфортно. І тобі вдавалося завжди це? Перший період, звичайно, був складний, але потім все стало на свої місця. Може бути така ситуація, ось я, наприклад, уявляю собі, що у ваш будинок з Дашею приходять діти, і ви як, родинне застілля, наприклад, Даша господиня щось готує. Так і буває. Кухня у вас таке культове місце, ви там і святкували весілля. Ми вважали, що треба тільки близьких людей, друзів, і небагато, і не треба робити, значить, нічого помпезного. Спокійно, затишно, але яскраво, вдома відсвяткували. А взагалі романтика присутня у відносинах? Знаєш, жінки так дуже цього полюбляють, особливо молоді. Ми намагаємося подорожувати. Я вже привчив Дашу до Нью-Йорку, цього року Новий рік зустрічали. Там у нас була думка повінчатися в Манхеттені, в церкві. Так. От, але там дещо не склалося. Так виходить, що кожна наступна дружина молодша за попередню? Ну, це не спеціально. А чим же відрізняються оці стосунки, відносини, оцей четвертий шлюб від попередніх? Дуже складно. Дивлячись на своїх батьків, які прожили разом 45 років, і це був у них єдиний раз в житті, коли вони взяли шлюб, прожили разом. І мені так само насправді хотілося. Ну, сталося, як сталося. Все-таки життя вносить свої корективи. Коли ти розумієш, що ти ти просто не можеш не піти від цієї людини. Чи є якісь моменти, щоб все ж таки зробити це, не знаю, м'якше? Чи немає сенсу? Краще вже, знаєш, як зуб
Ну, напевно, я більше так, до таких речей схиляюся. Не тягнути кота за хвіст. В цілому немає, звичайно, ніякої трагедії, але до цього теж треба дійти. Ініціатором розлучень був ти? Ну, вдвох був я, а в одному... Дружина? Так. І як больніше? Коли тебе, так. Да. Не може такого бути, щоб ти вже у четвертому шлюбі не замислювався над тим, що можна було з першою дружиною все ж таки прожити усе життя, як зробили батьки, на яких ти рівнявся. Не було таких думок. Я рухаюся вперед. Тобі не здається, що так легко тобі, тому що ти знаходив інших дружин, інших жінок? Ну, можливо, і так. В цьому є сенс певний. Ось так просто. Якою має бути дружина Остапа Ступки? Ну, напевно, треба все-таки якесь розуміння. Я поїхав на гастролі, я поїхав на зйомки, в мене там такі сцени. Говорити щось, а потрібно робити так, а не інакше, це не в моїх правилах. Все найпростіше. Підтримка, любов, повага. Чому жінки іноді втрачають стосунки, які вони цінують? Впертості дуже багато в жінок. Mm-hmm. Забагато контролю. З боку жінки, да, ти є таке, що щоб кожен, було так, як я. Кожен крок. Mm-hmm. Треба рецепт один. Треба знайти рівновагу. Тому що і в жінки, і в чоловіка є свій світ. Від нього нікуди не дінешся. Що ми любимо, що ми там плекаємо, що наші мрії. І не треба туди встрявати. Якщо людина закрилася, наприклад, в якийсь період часу, там в день раз, і щось вона думає, щось пише, щось слухає, ніби її і немає поруч. Окей, добре, хай пройде 2-3 години, все, о, відбулося. Повернувся. А так. До речі, жінки от іноді ображаються, я знаю багато хто. Якщо чоловік там замкнувся так у своєму світі, ой, я йому не потрібна, він не хоче, і це все, відразу, починається. Да. Це неправильний шлях. Накручування себе і обростають історіями абсолютно неправдоподібними. Фантазії. Так. Так, оцього треба позбуватися. Ну, через що може статися у вашій родині конфлікт? Побут може засмоктати. Швиденько від цього оговтуємося, і я кажу, Даша, все, їдемо з хати. Там, наприклад, вона там поїхала до мами відвідати маму. Я кажу, я за тобою заїжджаю, ми їдемо вечеряти і все. Треба скидати ці всі негативи. Ти це як на сцені. Граєш негативного героя, відбувся поклон, завіса впала. Все, треба відключати. Вважаєш, що і у стосунках так можна робити? Так. Звичайно, бувають різні ситуації. Буває дуже емоційно все це відбувається. Даші теж нелегко, тому що ти дуже популярний актор. І вона сама знає, що таке бути прихильницею твого таланту. І, мабуть, ревнощі все ж таки є. Трохи є. О, трохи. Бачу зараз твою усмішку і розумію, що там не трохи. В людини... Вік, він, ну, має викидати ці емоції, бо проти природи не підеш. Кожен мусить перейти через таку бурхливу, активну, емоційну молодість. Я був такий самий. Який рецепт у вас є, як не довести до страшного конфлікту? Це тільки розмова. Головне, щоб тебе почули, щоб зрозуміли, що ти не брешеш, і твої слова – це чиста правда. Ти відчуваєш, як ти змінився? Ну, трохи змінився. Десь мене кличуть, наприклад, поїдемо там, посидимо. Кажу, слухайте, приїжджайте до мене додому, посидимо в мене. Вже зайвий раз дергатися кудись, що мені треба потрапити туди, мені треба потрапити на цю презентацію. Десь бути. Вже... Ти став більш домашній, так? Так. Да. Ще що? Та і все. І досить. Ось і все. Ти розумієш, що ти можеш стати чоловіком, у якого молодша дитина молодша, ніж онука? Можу. А ви плануєте це? Ну, поки що трошки пізніше. Як то кажуть, в цьому свій час. Дитина піде в школу, я прийду, а там скажуть, що це дідусь прийшов. Вибач. Ну, не знаю. Книга рекордів Гіннеса. А заради дітей слід все ж таки певний час зберігати шлюб. Коли маленькі, зовсім маленькі, в цьому питанні так. Так? А як ти пояснював? Я знайомив просто. Коли прийшов час, коли вже можна було якось десь разом перебувати, я просто приїхав і я познайомив. І ну, така пішов. Дитина ж, ну, напевно, запитує, а чому ви з мамою разом більше не живете?
Вони мене не запитували, а я зайвий раз і не хотів про це говорити. Ну, ти б хотів, щоб твій син, у якого вже є донечка, з його дружиною, яка так ставиться до тебе добре, щоб вони усе життя разом. Щоб, ну, знає... звичайно, ну а як же? А це, як ти вважаєш, це можливо у сучасному світі? Можливо. А яку б ти пораду тоді дав їм, щоб зберегти ці почуття, родину? В кожної сім'ї має бути випрацьована своя якась схема, як це. От, наприклад, мої батьки і кожного року влітку 2 місяці гастролі. Мама з театром опери та балету в одні місця, батько з театром Марії Зеньковецької в інші місця. Тобто не бачилися. І вони не бачилися, вони не бачилися по 2 місяці. А потім ще й зйомки. Я мами запитав, що, ну як, кажеш, там 2 місяці, він каже, прекрасно. Це є нормально, бо каже, якщо б ми бачилися кожного дня, ми повбивали б одне одного. А ставлення батьків Даші до тебе? Ну, та нічого. Та нічого. Знайшли спільну мову потихеньку. Ти хочеш сказати, що ти прийшов, ось так сів, усміхнувся, розповів історію, і вони? Ну, десь так. Вони, ну, зрозуміли, що, ну, от, ну, от кохання. Так, ну, от так, от да. Так. І ти з цим нічого не зробиш. А як мама ставиться ось до твого періоду такого життя? Дає вона, можливо, тобі якісь поради? Мама унікальна жінка, бо ніколи не було злості в неї. Настільки мене любить, що вона... Це зрозуміло. Позитивно і з любов'ю ставиться до всіх періодів мого життя. До невістки ставиться, задоволена нею? Чудово. Приїжджаємо в гості, от, спілкуємося. Про що ти в дитинстві мрієш? Пам'ятаєш, були такі залізниці, такі дитячі, німецькі? Так. Це дуже коштовна і рідкісна іграшка. Бо батько мені колись купив, і от зараз до мене прийшла думка, що я хочу все-таки в себе в хаті побудувати залізницю зі станціями, з тунелями, значить, щоб світилися вогники, щоб там кондуктори стояли, щоб воно їздило. Щоб якусь музику під це гарну. Від чого у житті ти зараз отримуєш найбільшу насолоду? Те, що Устина закінчила школу і вже така доросла баришня. Богдану 10, молодшому. А що він, до речі, а він просить подарунки на день народження, робить замовлення? Так. Не секрет, що так. Ти, наприклад, на 10 років дарував, що він хотів? О, Боже мій, як ця штука називається? З колесами, коли стаєш і сам... Гіроскут. О, отримую насолоду від репетиційного процесу зараз, бо готую проект, який присвячений моєму ювілею, 50 років. Це п'єса, яка ніколи ніде не ставилася. На теренах СНД. Де? Генріх фон Клейст, 1807 року п'єса, комедія. І в листопаді у нас прем'єра. Так що я радо запрошую. Дякую, щиро. Жити тут і зараз. Ось так ти розповідаєш, це зараз ти так живеш. Але раніше теж так було? Чи... Та було по-різному. Було по-різному. Ти чуєш щастя, нехай Дякую. Все збувається. І обов'язково, щоб, знаєш, що було? Сигара, блюз і залізна дорога. І Даші, привіт. Дякую. Дякую.